Доброго ранку, колеги та телеглядачі, в ефірі новини. З нагоди Всесвітнього дня вишиванки у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі відбудеться вишиванка-фест, участь у якій візьмуть студенти вишів. У програмі «Козацькі забави», «Шалений вулик», «Б'юті-локація», де можна буде зробити українську зачіску та створити тактичну вишиванку для воїнів. Пригощатимуть автентичними стравами української кухні, гостей розважатимуть учасник талант-шоу Богдан Совик та народний артист України Павло Зібров. Також в Донецькому національному університеті імені Василя Стуса оголосили про флешмоб, присвячений Всесвітньому дню вишиванки. Для участі у флешмобі потрібно зробити фото у вишиванці і опублікувати знімок у соцмережі. Опис знімка має містити хештег «Дону у вишиванці». Серед усіх учасників 17 травня оберуть переможця, який отримує приз. Про те, який саме, організатори не повідомляють. Сьогодні у Вінниці відкриють оновлений найстаріший пам'ятник міста. О 9 ранку у сквері на вулиці Миколи Оводова між будинками номер 54 і 58 відбудеться урочисте відкриття пам'ятної колони на честь Магдебурзького права. Нагадаємо, оновлений монумент привезений із села Павлівки Калинівського району. 36 учасників з усіх областей України боролися за звання кращих мовознавців. У Вінницькому технічному коледжі відбулася 9-та щорічна всеукраїнська олімпіада з української мови. Учасники, студенти коледжів та технікумів змагання стало заключним третім етапом олімпіади. Кращих лінгвістів визначили у навчальних закладах, потім на обласному рівні. Ці хлопці та дівчата перемогли на олімпіадах з української мови у своїх навчальних закладах. Згодом вони стали першими на рівні області. Тепер змагаються за звання кращого мовознавця української мови 2019 року. На ранніх етапах є можливість побачити унікально творчих людей. Серед них можуть бути не лише письменники і поети, але й майбутні президенти. Тому що творчі завдання не лише полягають в тому, щоб написати творчу роботу у вигляді твору, есе, але і вміння захистити цю роботу, відстояти свої позиції. У заключному етапі олімпіади беруть участь 36 студентів із 25 областей. Серед них Михайло Зінченко з Луганська. Якось так сталося, що запросили мене взяти участь у цій олімпіаді. І, безумовно, мені дуже цікава українська мова, дуже цікаво її вивчати. І тому я погодився і вийшло так, що посів перше місце, і тому я зараз тут. Готувався разом із своїм викладачем. Ну, готувалися ми сильно, тому знаю, всі шанси на перемогу у мене є, подивимось. Вінниця вдруге приймає фіналістів Всеукраїнської олімпіади з української мови. За традицією, вона відбувається в місті, де навчається переможець попереднього змагання. Перші хвилини навіть не вірила, коли почула своє прізвище, коли назвали переможця, коли сказали, перше місце займає Вінницький технічний коледж. І ну, приємно, звичайно, що твої старання, що все те, що ти для цього робила, воно було оцінено належним чином. Всеукраїнська олімпіада з української мови триватиме з 15 по 17 травня. Віталій Бондарєв, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця. У Вінниці на вулиці Соборній поблизу пішохідних переходів з'явилися нові інформаційні знаки, які нанесені на асфальтове покриття. Один із знаків інформує про те, що необхідно зняти навушники перед тим, як перейти вулицю. Інший вказує на те, що перетинаючи дорогу, велосипед потрібно ввести поруч із собою. За словами патрульних, такі знаки необхідні для того, аби зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на вулицях міста. І тепер коротко про погоду. На цю годину на території Вінниччини хмарно. Стовпчики термометрів фіксують 13 градусів тепла, в день до 20, вище нуля дощитиме. На цьому мить у мене все. Наступний випуск новин дивіться, як завжди, о 8:30, тож не пропустіть.